У Луцьку знову ходитимуть прогулянкові судна. Сьогодні вперше за 40 років на пробну екскурсію річкою Стир вийшов катер. Він може взяти на борт 12 пасажирів, його маршрут 7 кілометрів. Та в майбутньому планують спустити на воду більший корабель та продовжити шлях подорожі. Коли почнуться регулярні рейси та що ще потрібно зробити, розкажуть наші кореспонденти. 12-місна «Аріадна» вирушає в пробний рейс. Це новозбудоване судно, воно легке, маневрене, мілкосидяче. Маршрут складає близько 7 кілометрів. Річкова екскурсія Луцьком триватиме близько 40 хвилин і може бути продовжена. Планується спуск на воду більшого судна на 100 пасажирів. Дасть Бог, підемо далі вниз. В нас в області дуже мальовничі є куточки, такі як Жидичин, монастир, такі як далі туди, це кілометрів 70 по річці, але це вже буде більший катер. Є в нас Чорторийськ. Там дуже гарні луги, дуже гарна розложиста річка, вона там набагато ширша. Є інші краєвиди, великі монастирі. Та для таких мандрівок, каже директор порту, треба доочистити річку Стир і показує затор на воді. Образувався острів, йдуть топлені дерева, повалені, тому що дерева не чистилися дуже багато років. Створюється затор. Цілий рік ми чистили ту цілу навігацію. Навігація – це сезон плавання суден. І будемо продовжувати ці учасні роботи. А катер саме пропливає повз центральний пляж Луцька. Із берега за ним спостерігають відпочивальники. З документами трошки були певні проблеми, але ми їх зробили, це все вирішили, зробили. Все треба. Комплектація катера, це те саме, ті самі жилети, це все треба купляти нове, все саме, все, що було, на все дивляться. Ні на що рукою не махнуть, навіть на всі бірочки, на всі дати, на все. Опісля круїзу керівник Укртрансбезпеки в області розказав, що треба доробити для регулярних водних прогулянок. Має бути безпечна посадка і висадка пасажирів, раз. По-друге, мають бути ще усунуті деякі по маршруту пересування, це є потоплені дерева, це мають всі мешканці, які прибережної зони, які купаються, мають з розумінням віднестися до того, що плавзасіб не може зупинитися миттєво, це не є машина. Річкові екскурсії Луцьком власник катера обіцяє організовувати з наступного місяця. Дмитро Грінченко, Дар'я Тимошкова. Новини на Першому.